У 9-річного Максимка із Дніпра гострий лімфобластний лейкоз. Його бабуся-опікун не має грошей на лікування, тож просить допомоги у всіх небайдужих. За короткий час необхідно назбирати 200 тисяч гривень. Тоді в дитини може здійснитися заповітна мрія – одужати і стати поліцейським. Максим думав в обласній дитячій лікарні Дніпра від жовтня 2016-го цілодобово. На лікарняному ліжку його улюблені іграшки – ведмедик та машинки. Їх у його колекції 32. Каже, для нього найкраща розвага – це гонки. Вдома грається із сестричкою, а в лікарні – з бабусею. Ну, ми всі оба поліцейські, тільки іноді я за нарушителів перехожу, а вона за поліцією залишається. Як нарушителя ловить? Так. Да. А ти піддаєшся їй? Бабуся Валентина Барка – опікунка Максима. Коли хлопчикові було 2 місяці, від нього відмовилася рідна мати. Жінка, не вагаючись, стала для дитини одразу і бабусею, і мамою, і навіть татом. У 2013-му їхню родину спіткало лихо. Після чергової застуди аналіз крові хлопчика показав погані результати. Лікарі діагностували в Максима гострий лімфобластний лейкоз. Після курсу лікування вдалося досягти ремісії, але торік стався рецидив. Позаду вже 8 блоків хіміотерапії. Лишилося 2. Каждый блок химиотерапии сопровождается различными осложнениями, инфекционными, и гастроинтестинальным синдромом, и боли в ногах у него бывают, и в животе, и стоматиты всевозможные. После 2 блоков химиотерапии у него еще будет підтримуюча терапія в амбулаторних условиях длительна. Далі дороговартісна реабілітація, розповідає Валентина. Жінка сидить біля онука і вдень, і вночі. Живе на 1 пенсію. Це майже 1300 гривень. Цих грошей не вистачає навіть на 1 медпрепарат. Договорено біцин 1900, мітотрексат 1600. То, що нам треба. І так дуже багато. От ми біодінмона, зараз треба 8 флаконів. Це 1601 флакон, а його треба 8. И вот так, когда вот такие вот дорогостоящие попадают, если какие-то проблемы, то поэтому и дороже выходит, как бы и больше, может, 20. На 2 блоки хіміотерапії, подальшу реабілітацію і підтримувальну терапію потрібно близько 200 тисяч гривень. Валентина Барка просить допомоги у всіх небайдужих. Каже, лікарі дають обнадійливі прогнози. Після закінчення всього курсу лікування Максимко знову зможе жити повноцінно. А хлопчик понад усе в світі хоче, аби його мрія здійснилася. Мечтаю выздороветь. И быть дома. И потом полицейским. Mm-hmm. И будешь ездить на БМВ. Вот так вот. И найти БМВ. И купить. А поки що мрія Максима залежить передусім від того, чи вдасться назбирати гроші на лікування та реабілітацію. Анна Демиденко, Олена Мандалюк, Євген Коденцов. Новини телеканал «Інтер». Допомогти одужати Максимкові можете і ви. Необхідні реквізити ви зараз бачите на своїх екранах. Їх також можна знайти на сайті подробності.ua у рубриці «Ми допомагаємо». Не залишайтеся байдужими.